У Слов'янську відбулась чергова зустріч учасників клубу сімейного дозвілля «Вечорниці». Цього разу вона пройшла у стінах школи мистецтв, як завжди, у теплій душевній атмосфері. Головною темою «Вечорниць» стала презентація нових пісень, які виконали фольклорні колективи «Прилесняночка» та «Червона калина». Тема сьогоднішнього нашого засідання – це філософія пісні. Ми хочемо розкрити пісню в її повній красоті. Народні. Співаємо всі, сценки ставимо, ну, що в наших силах, так як ми пенсіонери, підемо поспіваємо, отримаємо віддушину, що ми поємо, і, ну, вроді у нас все виходить. Вперше свої пісні учасники фольклорного ансамблю «Прилесняночка» заспівали у нових костюмах. А костюми пошила я, як змогла. От, я не професіональний швія, ну от як на душу лягло, так ми пошили от ці костюми. Їх і продемонстрували публіці під час вечорниць. Наразі у колективі 5 жінок і нові однакові для всіх костюми, які стали візитівкою колективу. Дуже подобається українська пісня, дуже подобається концерт цих дівчат. Ідеш сюди такий заморений, вроді панікший. Сюди трошки піднімає дух. Учасники клубу «Слов'янські вечорниці» збираються разом вже протягом 13 років. Зустрічі відбуваються в останню п'ятницю кожного місяця. До участі запрошують всіх бажаючих.